Imię Ojca i Syna i Świętego Ducha, amen. Sława Jezusu Chrystu. Sława na wieki. Коли ми когось любимо, то стараємося про ту людину чим більше пізнати, взнати про неї, звідки вона, що вона робить, і насолодитися нею по повній мірі. Чисто логічно, найбільше ми знаємо про самих себе. Знаємо, коли ми родилися, знаємо своє дитинство, знаємо навіть те, що інші про нас не знають, бо ми скриваємо всякі наші секрети. І виходить так, що ми найбільше би мали любити самих себе, бо про себе знаємо найбільше. Але сьогоднішнє то Євангеліє говорить до нас, що є хтось, хто нас любить надзвичайно багато і ще більше, ніж можемо того собі уявити. Бо хто із нас знає, скільки в нас на голові є волосся? Ніхто не буде знати. Ніхто не буде знати ні наші батьки, ні наші діти, ні ми самі не будемо знати, скільки в нас є на голові волосся. Але Отець наш Небесний так нас любить у тій безконечній своїй любові, що знає нас, про нас все. Від утроби матері нашої і аж по то, но скільки є волосся на голові у людини, у кожного з нас. І та безконечна любов нашого Отця Небесного, нашого Бога до нас і з вами мала би вселяти в наші серця мир, спокій і благодать. І в цьому світі ми би мали якось так простіше поводитися і перестати боятися від тих всяких життєвих складностей. Але розумом ми розуміємо, що та безконечна любов до кожного із нас, Отцем нашим Небесним, вона є. Але коли приходить у наше життя якесь випробування, ми дуже-дуже швидко забуваємо про все і починаємо впадати у якийсь страх, у відчай, або навіть деколи у депресію. І виходить таке роздвоєння, що з одного боку ми знаємо, що Бог нас любить і ми Його любимо, але в той самий час, ту саму хвилину, можемо й сумніватися в Його безконечній силі і владі, бо людина є слабка. І чуємо, що людина у тій своїй вірі і недовірі до Господа Бога, вона боїться. І в першу чергу людина найбільше боїться тих, хто може вбити тіло. Чуємо сьогоднішнього Євангелія, якщо перефразувати, що Господь Бог нас закликає, що ми не переживали за то тілесне, за то повсякденне, бо воно є тимчасове. А каже, радше бійтеся тих, хто може занапастити вашу душу. Багато в теперішньому світі є то, що хотіли би занапастити нашу душу. Але в кінці кінців ми є відповідальні в тій своїй свободі, що ми будемо вибирати. Чи будемо вибирати Отця нашого Небесного, чи ми будемо вибирати то, що нашу душу погубить і вкине у пекло. Тому просимо Господа Бога, щоб ми перестали боятися всіх земних тих речей, але все більше і більше покладали свою надію на Господа Бога. Просимо Господа Бога, щоб у тих проблемах, які є в нашому житті, щоб ми не бігали по якимось непонятним місцям і не залізали в непонятні ситуації, бо вони не приносять нам спасіння. Знаєте, деколи так чудуюся по тому, що більшість суспільства є християнським. Всі говорять, що вірять у Господа Бога, всі знають, що Господь Бог існує, бо не може так все получитися у світі случайно. Але потім навіть ті люди, які є воцерковлені, які постійно ходять до церкви і навіть приводять своїх дітей до першого причастя, носять їх до церкви або навіть приносять їх на хрещення, миропомазання, дуже дивно є бачити, коли на маленьку дитинку на ручку зав'яжуть червону нитку. Для чого приходити на хрещення з тою червоною ниткою? Ну, таке, знаєте, логічне питання, і воно підштовхує на те, що людина ще не до кінця вірить
у Господа Бога і мало покладається на Нього. І всі ті церковні таїнства людина, навіть оцерковлена, просто сприймає як якийсь магічний ритуал. Бо поки дитинка не є похрещена, то ти не можеш гуляти, не можеш нічого робити, бо не дай Бог хтось не так подивиться і вречуть ту дитину. А потім принесуть її до храму Господнього, священник щось там почитає, якісь молитви, хресні батьки красиво потримають ту дитинку, вона дістане такий магічний захист і все. Супер, можеш гуляти, можеш ходити, можеш робити все на світі. Ви знаєте, воно ще є далеко, та поведінка дуже і дуже далеко від тої справжньої, такої християнської, коли ми на якусь нитку, на якийсь чарівний амулет, чи навіть як тепер студенти, можуть деякі не митися, бо воно не принесе удачу, не бритися, а деякі навіть беруть шматочок чорного хліба для того, щоб була удача на тому екзамені. Знаєте, деколи ми більше на якісь земні знаки, на якісь земні ритуали і на якісь земні амулети покладаємо більше надії, як на того всемилосердного, люблячого Отця нашого Небесного, який знає навіть скільки у нас на голові є того волосся. Тому просимо, щоб ми, ті, які є в церкві, щоб наша віра росла і ми розуміли, що Господь Бог нас любить і ми Його маємо любити. Просимо Господа Бога, щоб ті земні ритуали чи амулети ми змогли викинути із свого життя і все більше і більше надіятися на Отця нашого Небесного. І просимо, щоб ми завжди у своєму житті, навіть коли є проблеми, коли є нещастя, коли є страждання, просимо, щоб ми пам'ятали, що Отець наш Небесний турбується про нас, і ми є дуже і дуже цінні у Його очах, бо Він заради нас послав свого Сина, щоб спасти нас грішних, а не засудити. Завжди це пам'ятаємо, і легше нам буде надіятися на Господа Бога, а через надію прийде віра і любов, які нас будуть тримати на плаву у морі, у цьому буйному морі життя земного. Амінь. Слава Ісусу Христу!